Автор Віталій Буга. Моя батьківщина. Моя Україна, червона калина, і сяйво любові в очах матерів. То в батьківську хату одвічна стежина, то небо блакить, то свічки яворів. Моя батьківщина, соборна держава, то криця дідівська, то воля синів, то віра Христова, козацька слава, то гомін дитячий, то злато хлібів. Моя Україна, в віках незборима, то мудрість народу і подих вітрів. Моя Україна – це щастя, перлина, це гасло свободи, це злет прапорів.